Доброго дня, перед вами плиткоріз Камнеріз GCB TC 1650-250. Це гарна техніка. Її особливості. Двигун не зафіксований, він не рухається. Рухається каретка. Двигун може підніматися, може опускатися. Може фіксуватися на любій висоті з цього. Потужність двигуна 1650 Вт, і це достатньо для різки цегли, там, мраморних плит та інших тяжких матеріалів, керамограніту та іншого. Диск сюди ставиться 250, іде в комплекті ось такий диск, на якому гарно написано GCB. Так, ну попробуємо його поставити. Особливості ще, що диск кріпиться так, як кріпиться на болгарці диск. Є фіксатор, вставляється перша шайбочка. Подивіться уважно. Тут подача води йде з двох напрямків на диск. Тобто зліва і справа. Диск треба вставити між цими подачею води і зафіксувати. Так, фіксуємо. І по часовій стрілці затягується. Перевіряємо, щоб нічого не мішало, нічого не терло. Так, вже не будемо це вкручувати. Так, які особливості? Є лазер. Подивіться, бачите? Лазер. Він може рухатись вліво-вправо. Тобто можна його настраювати. Є підсвітка. В зону різу. Тобто додатково можна включати світло. Є піддон з пробкою, який закривається. Тут є спеціальне місце для насосу, який подає воду в зону різу. Досить потужний насос. Так, що ще? Тут кріс може різати під різними кутами. Раз. І фіксуємо. Це 45 градусів. Бачите? Так, назад фіксуємо. Що ще хочу сказати? Каретка фіксується, транспортний режим є. Можна її зафіксувати для транспортировки. Знімаємо. Дуже легко вона знімається. Тут є фіксатор. Його повертаєш просто. І каретка знялась. Все, немає каретки. Плиткоріз обладнаний ніжками, які знімаються, і колищатами для транспортування в межах приміщення, там де ви ріжете. Ось такі особливості плиткоріза. Плавного старту немає, але він запускається досить м'яко. Зараз подивимося, як він запускається. Техніка подобається тим, що ізначально вже всі матеріали або алюміній, або нержавійка. Всі болти, шайбочки, гаєчки, все з нержавійки. Досить все продумано. Єдине, що можливо не продумано, він досить непогано розбризує. Тобто ж, треба різати або приміщення вибирати, щоб вологи не боїться, або підкладати якісь піддони, щоб збирати бризи. А так, дуже гарна техніка, вона в мене є і в прокаті, і в продажу. Виробник декларує 5 років роботи. Ну, поки вона, як мінімум рік, у мене вже плиткорізи працюють.
Так що і вам раджу, купуйте, беріть в прокат. Всього найкращого.